Бібліотека – це всесвіт у зручному форматі. Під таким гаслом в обласній універсальній науковій книгозбірні триває цьогорічний форум бібліотекарів Хмельниччини. Організовується він уже 12-й рік поспіль до Всеукраїнського дня книгозбірень. Його відзначають 30 вересня. Говоримо під час форуму і про зміну функцій бібліотеки, про формат надання послуг громадянам. І про, власне, те нове, що сьогодні є, про ті нові програми, як їх застосувати у бібліотеках, про те, що бібліотеки є сьогодні цифровими хабами. Форум триватиме 3 дні. Цьогоріч у зв'язку із карантинними обмеженнями формат проведення заходу дещо змінився. Круглі столи та лекції відбуваються на платформі Zoom. Проходить він шляхом проведення засідань за круглим столом, презентації, заходів в Зумі, лекцій, майстер-класів, онлайн-репортажів. Під час форуму обговорюватимуть також перехід сільських бібліотек у підпорядкування об'єднаних тергромад. Ми ставимо питання, скільки бібліотек має сьогодні під час реформування, адміністративної реформи, скільки їх має бути на території населеного пункту. Тобто, скільки має бути жителів, і вони мають право знати, де вони обслуговуються, яка бібліотека їм надає ці послуги. Чи це буде бібліотечний пункт, чи це буде виїзна бібліотека на колесах, яка в певні дні буде приїжджати від центральної бібліотеки, зупинка, де зупиняється цей бібліобус, і де люди зможуть поміняти ці книги, або взяти нові, або приїде лектор, щось розкаже, цікаве, нове, те, що відбувається в області, в районі, в Україні і в світі. В обласній універсальній науковій бібліотеці зберігається вініл. Під час однієї із презентацій розкажуть, як його можна застосовувати по-новому. Платівка – це не лише музика, це голоси, це звуки. Тобто сьогодні до грамплатівок додаються аудіокниги. Сьогодні, ви бачите, на вулиці багато людей ходять з навушниками, їдуть у транспорті. Тобто як книгу записати на свій аудіоносій. А книга аудіо є в бібліотеці, як грамплатівку перевести у цей аудіоформат. Також під час форуму проходить виставка фахових професійних видань. Читачу представлена художня, наукова, історична, іноземна література, бібліотечний раритет Хмельниччини та багато іншого. Кожен точно знайде книгу на свій смак. Карина Нестер, Володимир Паламар. Новини міста.